ya. Welcome. Так можна стати різко зірвати. Мам, я в телевізі. День Незалежності безпосередньо є дуже важливим святом для українців, тому що цей день – це день, коли ми звільнилися від утиску від СРСР і стали незалежною державою. І зараз ми боремося за незалежність, тому це свято саме під час повномасштабного вторгнення дуже важливе для нас. Совет Берлінден айрылдык, байымсыз бир ülke olduk. Hem de şimdi biz yine bağımsız olmak için savaşıyoruz. O yüzden bu o gün çok önemli, hem de onun için çok önemli. Çünkü anne baba asker, hem de o asker olmaya düşünüyor. Мы очень хотим, чтобы наладился мир в нашей стране, чтобы не было никаких войн, все жили хорошо и мирно. Все. Savaş bitmesini çok istiyor. Her Ukraynalı Ukrayna'da iyi, rahat yaşayabilmesi çok istiyor. Hem de Ukrayna bağımsızlığı geri dönmesi istiyor. Насправді це дуже важливо, що ці діти прибули саме напередодні Дня Незалежності. Вони, звісно, повернуться в Україну сповнені позитивних відчуттів і поділяться своїми друзями тими емоціями, які вони пережили тут. І, звісно, в Україні зараз для всіх лише одне головне питання – це питання перемоги. І зараз усі зусилля і державних органів, і волонтерів, і простих сімей направлені на те, щоб якомога швидше війна скінчилася, щоб ми могли відсвяткувати День Незалежності справжнім розмахом, запросити всіх наших друзів з усієї світової спільноти, які допомагають Україні у цій війні, і, зокрема, Туреччину, яка так само і надає прихисток українцям і допомагає Україні в подоланні збройної агресії. Тому, звичайно, такі проекти для нас зараз дуже важливі, тому що поки йде війна, наше завдання – максимально підтримувати сім'ї, які цього дуже потребують. Tabii ki Ukrayna'ya dönecekler ve arkadaşlara her şey anlatacaklar. Sakin ve iyi bir ülke ne kadar hoş yaşamak. Bu çok önemli. Yani bizim için en önemlisi şimdi tabii ki zafer. Hem de Ukrayna hükümeti, hem de tüm insanlar bunun için her şey yapıyorlar, zafer için. Ve biz de bu çocukları yardım etmek için buradayız. Tabii ki çocuklar geleceğimiz nesli. Onlar için yani elimizden gelen her şey yapacağız. Tabii ki Türk hükümetine teşekkür etmek istiyoruz. Çünkü onlar çocuklarımıza hem de çok destek veriyorlar. Yani burada çocuklar çok rahat ve iyi yaşayabiliyorlar. Biz de Türk hükümetine çok teşekkür ediyoruz. Так гарно, візьми мені на руки її, да. Щоб вона не... Вона не хоче. Ти нас приїдеш, трошки... Розстроїться, не розстроїться, так... Ні, так, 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 так